На сітканні п'яті пар ми положили у прямну атаску. Прісні речі навзникла сама від себе в рамці дискусії. Що, власне, хтіє жени від мужу? Не від мужу конкретно, але від сполічного мужського образу. Наєднов все жени ніяк замислили, була мала пауза, а пак зазняла так, такова вєта, ктера мене приквапила. Хотів би праві туту атаску адресувати вам. Єдна жена рекла: «Хци, аби мой муж доказав видержать всіхні мої стави. А то є всіхно. Я би се хотів зептати, що є то за стави?» Не вім чесні, що мала на мислі тато жена, але можу вам вжити єднім словом. Що жена хоче від мужа? Наполнені. Всіхно. Наполнені чого? Як? Всіхно. Всім. Їй встах к мужу є яко к здрої наполнені. Духовні його, психологічного, вона почина внімати світ нічим через мужа. То є то, що вона очікава, а прияє сі. Без того не циті справне споєні зі світом. Так, як то має бути. Якоби не циті бот, о ктерий се може опріть. Психологічно се жена прияє міть мужа ведле себе, яко здрой внітрішнього наполнені. За тогле є схопна одевздати всехно внейші, матеріальні, а зіскати од ній всехно духовні. То, що сама достати не може. Психологічне наповнення. А мужі наопак. Мужі не потребує від жени нічого психологічного, небо духовнього. Потребує повзе підпору на поземському рівні. Так самі за собою контактує. Виходить то з похопення природи.